основне питання, з яким ми працюємо, це внутрішньо переміщені особи. Але оскільки є багато осіб, які не документовані, ми також працюємо з особами без громадянства та ті, які є під ризиком без громадянства, а також ми надаємо допомогу біженцям і всім нашим шукачам притулку. Власне, незважаючи на те, що питання внутрішньопереміщених осіб є нашим основним, питання біженців залишається актуальним в Україні. У нас звернулося до недавнього часу 700 осіб, 700 біженців. Тобто ми бачимо, що люди приїжджають з інших країн, і в нас тенденція залишається така, що люди починають повертатися. Але оскільки я сказав, що основне питання наше пов'язане власне, з внутрішньопереміщеними особами, то тут варто відмітити, що ми їм надаємо різні види допомоги. Зокрема, це і правова, і психологічна, і соціальна. Ми зараз допомагаємо із евакуацією осіб, з відновленням документів, які втрачені, адже зараз багато осіб через військові дії втратили свої документи. Також ми надаємо їм гуманітарну допомогу, допомагаємо з розміщенням і облаштуванням цих пунктів розміщення для таких осіб. По кількості всіх осіб, я можу сказати, які до нас зверталися і отримали допомогу, це майже 76 тисяч осіб. Власне, варто відмітити те, що ми поширюємо свою діяльність на південну частину України та східні деякі регіони, зокрема, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Запорізька та Дніпропетровська область. Але ми з 2023 року плануємо поширити нашу діяльність на Черкаську та Харківську область, щоб змогти надати допомогу більшій кількості осіб.